І на про спорт Миколаївська спортсменка Галина Беспалько завоювала срібло на міжнародному аматорському чемпіонаті з бодібілдингу, який проходив з 8 по 10 червня у португальському містечку Ешпін'ю. Разом із миколаївською спортсменкою Україну на змаганнях представляло ще п'ятеро дівчат з Одеси, Києва та Черкас. Галина Безпалько виступала у категорії фітнес-бікіні у зрості до 164 сантиметрів, в якій і завоювала срібло, поступившись суперниці з Черкас. Абсолютній чемпіонці Європи Марині Оборській.